Барак Обама запевнив, що не має наміру воювати з Росією через ситуацію, що склалася в Україні. Мовляв, це не потрібно ані американцям, ані українцям. Глава Білого дому сподівається на дипломатичне розв'язання конфлікту, хоча особливих надій на вчорашні переговори четвірки не покладає. Ми вже серйозно вплинули на економіку Росії. Може бути набагато гірше. Та ми не зацікавлені кривдити пересічних росіян. Нам би дуже хотілося, щоб пан Путін виконав женевські домовленості, які ми розцінюємо як проблиск надії в цій ситуації. Але особливо сподіватися на це ми не будемо, доки не побачимо конкретних дій. Тим часом готуватимемо й інші засоби впливу на Росію.